Прогноз погоди на середу, 1 листопада. Схід сонця 6 година 33 хвилини, захід 16 година 37 хвилин. Місяць у Рибах, 14-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 6,9 в Миколаєві був зафіксований у 1956 році, а найвищий – плюс 25 у 1962 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 1 листопада 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 45%. В Миколаєві нічна температура плюс 1 градус, а в день плюс 9 градусів. На території області в Первомайську, Безосенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 7, плюс 9 градусів.